Американські танки «Абрамс», які перебувають на озброєнні Збройних сил України, отримали додаткові протидронові сітки. Нам треба туди послати своїх спеціалістів, допомогти їм розібратися. Схожі захисні екрани промислового виробництва встановлюються на іншій бронетехніці західного виробництва. Танк має американський динамічний захист «Арат», однак він прикриває лише борти. Тож лобову проекцію корпусу було додатково захищено динамічним захистом «Контакт-1». Українські військові рекомендують нашим західним партнерам, які готують до відправлення в Україну чергових партій бронетехніки, уже завчасно на заводах-виробниках встановлювати подібні захисні системи. Отже, проблема, яка цього тижня активно обговорюється у всьому медіаполі, це, власне, надання дозволу зі збоку Сполучених Штатів Америки та інших країн-партнерів бити їхньою зброєю по території Російської Федерації. Коментар держсекретаря Ентоні Блінкіна для нас може бути натяком на те, що офіційно Штати мають бажання зберегти дипломатичний етикет, але не проти, в загальному рахунку, того, щоб ми використовували їхню зброю. Там же ж, як було сказано, ми не заохочуємо ці удари, але Україна сама має обирати ці цілі. Чудове питання, але дивіться, от ви запитуєте, чи можемо розглядати, та ми взагалі почали дискутувати на цю тему. Раніше це взагалі було якесь табу, ні-ні-ні, взагалі про це говорити не можна, замовчали. Зараз про це говорити можна. Першим розпакував цю історію, це був міністр закордонних справ Великобританії Девід Кемерон, який сказав, та окей, раді Бога, ну що, шкода бити по Росії. Так, окей, окей, далі, ніж просто заява пана Кемерона, ми не поїхали, не було згоди ані від військових британських, ні від політиків. Ну, я думаю, що робота там йде. Далі історія з Сполученими Штатами Америки. Вже там 16 травня, ви правильно зазначили, пан Блінкен дуже відтіювато, дуже по-дипломатично. Він так, ну, в принципі, ми не в захваті, але з іншої сторони, якщо треба. Окей, тобто зелене світло від зовнішньополітичного відомства вже є. Пентагон. Він сказав, що ніт, але ну я особисто почув цей ніт, як ну не знаємо, ми ще подумаємо, ми ще подивимося. Тобто можна з ними працювати. І тут одразу починається прорив у парламенті Сполучених Штатів, де спікер Джонсон каже, то треба, окей. Де ось цей посадовець, республіканець, комітет зовнішніх зв'язків, здається, якщо не помиляюся, кажу, так, окей, давайте, ця ось мапа, це так красиво, феєрично. Тут мені здається, що зараз вже крига скресла, да, і почався цей процес в напрямку великої дискусії. Тобто, ще раз, це питання більше не під табу. Згадайте, будь ласка, танки – табу, та взагалі забудьте про танки. Потім поступово почав рухатися процес. Літаки. Ну, 100% ні. Зараз вже все, пілоти завершили навчання в США на цих літаках. Тобто, я думаю, що процес піде набагато швидше, якщо Україна окреслить чіткі маршрути, чіткі ці ось точки розставить на мапі, куди ми хочемо бити, в яких масштабах, в яких там сегментах і в якому кілометражі. Тоді, думаю, це спрацює. Тобто, Україна могла б підштовхнути цей процес, наклавши умовно на себе першочергові обмеження, там ми обираємо, наприклад, ось буквально цей сектор, ширина там 100 кілометрів і глибина 100 кілометрів Російської Федерації. На цьому квадраті у нас є там 5-7 військових об'єктів, вони нас цікавлять. Я правильно зрозумів вашу думку? Абсолютно вірно. Ну я б ставив питання так, там Сполучені Штати, шановні, дивіться, нам не потрібна зброя, щоб дотягнутися до Кремля, не треба. Нам не потрібен Мавзолей, нам не потрібен Пітер, крейсер Аврора, нас не цікавить. Нас цікавить на першому етапі Білоградська, Брянська, Курські області, 50-70 кілометрів від лінії кордону. Все. Житлову забудову ми не чіпаємо. Білград – табу. Це ми самі на себе накладаємо. Ну, звісно, якщо щось там випадково прилетить від збиття, то не ми туди не працюємо. Я думаю, це дійсно повпливало б на Білий Дім. Бо, ну, ще раз, вони сидять за 7 тисяч кілометрів. Вони не розуміють нашого бачення. Вони переживають, що ми одразу почнемо бити по Кремлю. Це спровокує ядерну війну. А якщо ми одразу, як правильно зазначили, самі себе обмежимо на початку, це як початок, то я думаю, цей процес піде набагато швидше та цікавіше.
Це цікава концепція. Я сподіваюся, нашу розмову десь там почули, можливо, серед дипломатичних кіл. Ще одна історія. Політико пише матеріал про те, що Зеленський планує візит до Франції. Там буде мати розмову з представниками країн Північно-Атлантичного альянсу на тему збивання ракет російських над Україною. Наскільки така концепція може бути реалізована і чи є у нас шанси такі ідеї переконати наших партнерів? Ой, про цю ідею ми вже говоримо там з березня, мабуть, 22-го року. Але, бачите, досі це питання стоїть на місці. Багато хто задається питанням таким, а що там у Франції спілкуватися, яким чином французи можуть це зробити? Все, я думаю, питання таке. Спілкування з політичним керівництвом альянсу, щоб вони хоча б надали свою мовчазну згоду, наприклад, Румунії, наприклад, Польщі, що окей, ми не проти, щоб ви тут самостійно з українцями співпрацювали, ви самі домовляєтеся. Як буде тут збивати, тобто жодних якихось перешкод, перепон чинити ми тут вам не будемо. Я думаю, пан Зеленський хоче ось це проговорити. Технічно я взагалі не бачу якихось проблем. Якщо поляки розгортають свою систему в наш напрямок, вони можуть, ну це так дуже умовно, закрити територію в напрямку міста Львова, можливо весь Львів, можливо там західні околиці. Тобто створити певну таку, ну, невеличку ділянку України, яка може бути під парасолькою, ну, не альянсу, неправильно, під парасолькою Польщі. І будь-яка ракета, яка навіть теоретично, гіпотетично летить взагалі в напрямку Польщі, і якщо її можна збити, то окей, збивати. Ми таким чином економимо наші ресурси. Поляки тренуються, для них ж це дійсно реальна робота. Це ми вже, наші військові, звикли. Постійна бойова робота. А у поляків все. Тренування, тренування, тренування. Тут буде справжня ракета. Вони відпрацюють свої алгоритми. Тобто для них це теж буде великий бенефіт, великий профіт. Головне, щоб все це на голову нашим людям не падало, але це вже зовсім інша історія. Краще якийсь, може, уламок, чим повноцінна ракета, яка прилітає у будинок. Тут з двох зол обирати доводиться. Я навіть сам не вірю, що мені доводиться такі речі говорити, але маємо такі реалії на сьогодні. Пане Іване, ще одна історія. Міністри оборони Литви, Латвії та Естонії оголосили днями про те, що вони б хотіли підняти питання на саміті НАТО у липні у Вашингтоні, про те, щоб союзники збільшили оборонні бюджети щонайменше до 2,5% від внутрішнього валового продукту. Знаємо, що країни Балтії вже платять подібні кошти, а Польща навіть вже була інформація про 3% від ВВП вкладає. Війна Росії проти України трошки розбудила країни Північно-Атлантичного альянсу на тему повернення до мілітаризації. 100% розбудила. Зараз вже ми бачимо дві третини, 20 країн альянсу, вони перетнули цю межу в 2% ВВП на оборону, на оборонні потреби. 10 країн ще десь там коливаються, хтось не підтягується, там Німеччина, важко відбувається цей процес. Але в чому нюанс? Ці цифри, вони не завжди відповідають тому реальному стану справ. От, наприклад, Греція. Формально вона виконує цей норматив. Але по факту, а куди вони ці гроші спрямовують? Вони спрямовують на забезпечення військових житлом, штаби вони там ремонтують. Тобто, виглядає начебто так, на військо, але по факту на військо там йде набагато менше. Тобто, я думаю, країни Балтії ось на це акцентують увагу. Тобто, окей, ви не просто на військо, а саме на військову складу, там де техніка, амуніція, все воно їде, все воно літає, все воно стріляє. Якщо відремонтували штаб-квартиру грецької армії, то це не вважається, що ви вклали в свій ВПК. Ви просто відремонтували господарське приміщення.